баночку він не має. На відео, сьогодні все прислали, фотографія. Ну, зараз вже майже не передається, вони пишуть, читайте. Служить ЦК, там, учебний центр, забезпечення активу, ось така. Ну, всі придатниця, ось така. Ну, а зараз пішли рішати за срочку, якщо його не надурує, то дадуть воєнні. Щоб він робив, ну, а срочку дають йому на роботі. Ну, а ви не надуріли, аби не відправили вас. Це многі дуже. Маєш красне все. Так, ось тобі бачили, де мали. Так, і зразу сосуди рубиться. Слабе це тут усе, треба тобі... Ти тут нормально, бачиш. Я ж не спорю, Сергій Петрович. Два рази я провів. Підриває. Ось два рази провів, тут підірвало буде, синячки будуть. Це до того, що сильний спас і сосуди слабі рвуться. Через несколько сеансів у вас це не буде, якщо поробити, вони укріпляться зразу моментально. Яка рука? Лева, права? Лева, так, воно зараз виворачує. А праву сторону нажав тут, а вона дужче болить, ніж лева. Короче, спазмірований крепко. Ну, да. Там біля п'ятки прижав до відвітлення, там він взагалі його не видержує. Та й нога не піднімається, це пах затягнутий. А в нього тоді пах затягнутий був, воздовжно поясничний. Пройшли вони у нього швидко, я пам'ятаю. І тоді він 5 сеансів, чи сіки, чи 4 зробив, і давлення опять там не було. Стало в ній. Коротше, Владимир, якщо хочеш нормально себе чухати, треба тебе, зараз рукою то легше стане. Ну, треба тебе поробити, тому що воно все дуже спазмірване. Те, що ви масажор купили, то все фігня. Ну, у мене масажорів всяких куча. Та ні, ну хоч якось. Ну, ну хоч якось, це так, як Майклому припар. Не виходить без рук, он цим мене робить, я його, тому що масажори ці всі фігні. І в мене масажори лучші, і то вони неефективні. Мало ефективні. Не больно делаешь, Владимир? Не, ничего. Все под контролем. В ноги же сидя? Не, ну так. Ну, нема спазма. Ні тепло, ні холод, ні мурашки? Не. Ну, шию, тільки шию шевельну поправляв, зразу він закрутилась в голову. Та не порядка. Ти во що взяли мене, щоб відкликнули? Бо мало ли там ж людей зробили. Та хватає людей, ми багато зараз не можемо робити. Ну, понятно, що. Тому що саме їх позатягнув. Ну що, треба ж постійним клієнтам допомагати, правильно? Ну, так, щоб не падати отак, ну, так без цього. Та ні, то хорошо, що ти впав. Хорошо, що впав, так? Приїхав, хоч... Да, ну. Немного спазми познімаємо, правильно? Ну, да. Ну, якщо поїздиш, конечно. А якщо один раз? Ні, я три дня хочу поїздити. Ну, за три дня. У мене день рождения, там у сина і два дня. Ну, в общем, на три дня я хочу поїздити. За три дня немного ну, мефасалі сіду. Хоч, хоч смазати трошки. Як ви кажете, смазати. Да. Не жорстко робить, не? Ні. Що, щекочеться тут? Та ні, ну так, трошки. Ну то ж воно у сталіну помічку. Та й не знає, може йому все розказати. Вона може забути. Ну дернуло я, що воно повело, да? Що? Ну повело щось от такого ну, содрогання. Ти що, оце як я дернув шиї. Та її змістило. Її змістило позвоночні сегменти, змістило. Mm-hmm. Тільки поправити, тобі зразу легше стало. Mm-hmm. Ну, тебе а ото як ви нажали, мені оце потім второй раз на плечо якось дернуло, що я дернувся.
то тоже. Это что оно воспалено там. Синуальная и... сумка уже воспалилась. А бы надо сразу было быстрее. Вчера я вообще плавал. Я сегодня все как бы шею двигал, а вчера она меня не двигала. А вообще не мог? Нет, не, я вчера вообще просто бревно. Ну то ж тебе срубило, потому что дернуло сильно там. А в тебе там усе збили. Мене серце кинуло, і темрява в глазах було. Ну, ну так, так то, дьорно слідно. Отож. Це добре, що воно хоч якось тебе попустило ще. Зараз я на місто поставив, ще дужче попустило. Зараз масажним розслабом і ще дужче должно попустити. Ну, а якщо б було все те нормальне, мисце нормотомічні, ото б ти такого впав. Ну, я ж уже, ну, ну я це вже розумію. Воно просто б звикнуло. И ничего не было. За 50 все равно мышцы уже не спортсмена, понятно, что не 18 лет. Все равно оно забыто, правильно? Надо изредка, я с вами не спорю. Это как машину надо. Хоть и надо. Да на ТО надо заехал, приехал, несколько сеансов сделал и оживаешь. Хотя бы, да. Раз в месяц приезжать, раз в 2 месяца. И то было хорошо. Ну и тем более в нем динамика. И в тебе еще быстро восстанавливается все. Зробив 5-6 сеансів, ожив, потім там раз в місяць приїжджаєш, зробив і ще ожив, і займається, понятно? Тому що воно в тебе вже тебе так не відпустить, тому що в тебе хронічне це. Це ж тебе тоді, що тоді, тебе взагалі ти їлі ходив тоді, як перший раз приїхав. Та інфаркт ж в нього був. І інфаркт був, і давлення було сильне, а тебе нормалізувалося тоді і давлення, і все пройшло. Ну ти не поняв нічого. Тобі об'ясняли, що треба їздити на ТО. Ну отож. То время нема, то гроші треба тратити. То ще. Не тільки йому, і Ліді треба обов'язково, і Жені. Усім треба. Та Женя вообще учудил. Поехал в кардиоцентр, высылает мне фото, там делали УЗИ, и кардиограмму 160 наделал тогда. Я его пытаюсь, ты что вообще, тебе еще 30-ника нет, у тебя давление такое. Так он уже тогда у него был. Ну, у него, он говорит, это мое нормальное. Я говорю, какие-то нормальные давления. Да нет, это нормально, он просто... Ну, ему сказали, там написали, что ничего нормального там нема. Это очень хреново, он так долго не протянет. Скажу я хорошу правду, так і погано. Так ні, ну я і це прекрасно. Йому треба поробити і підтримувати. І тоді буде і поміняти образ житті. Не сидіть за компом. Він ніколи не чує. За то, що... за компом сидить вже, так? Да? А я ж не знаю, чи, ну, за рульом чи за компом. Чи, ну, як би за компом, скоріше. Продажі, запчастей, ну, за компом. Ну, да. Так треба ж убирати. Він не вижити. Це ж його спазмірує ще дужче. Конечно. Надо... И есть, что не попали. У него масло там уже... А майонез не любил. Ну, все, что не попали. Да то, что есть... И пиво, и... Слушай. Ну, уже он никого не слухает. Если бы он лечился, мог бы есть, что хочет, а оно было бы нормально. То диета чуть-чуть расслабляет мышцы, и станет чуть легче. Но причина не уход. Понятно?